Засідання у кримінальному провадженні відкрив суддя Тернопільського міськрайонного суду Петро Гуменний. В Тернопільському міськрайонному суді буде проводитися підготовче судове засідання у кримінальному провадженні про обвинувачення Бабюк Марії Петрівни за частиною 2 статті 194 в редакції 1960 року кодексу, частиною 4 статті 358 та частиною 1 статті 190 Кримінального кодексу України. Прокурор Олександр Миколюк представив суду обвинувальний акт. Обвинувальний акт про обвинувачення Бабюк Марії Петрівни в чині злочину, передбачено частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України в редакції 1960 року. Вчинення злочину та злочин передбачено частина 4 статті 358, частина 1 статті 190. Підсудний даний судовий. Підстав для повернення обвинувального акту прокурору немає, оскільки складений відповідно до вимог 290 Кримінального процесуального кодексу України. Підстав для закриття на даній стадії суду розслідування даного кримінального провадження також немає. Застосування заходів медичного чи іншого характеру щодо Бабюк не встановлено на даний час. В зв'язку з чим вважає про те, що обвинувальний акт слід призначити до судового розгляду. Захисники підсудної Марії Бабюк заперечили можливість розгляду судом обвинувального акта. Повідомлення про підозру 28 серпня 2017 року є незаконним. Кримінальне провадження за частиною 190 розпочати не на підставі в даному випадку заяви потерпілої, а на підставі безпосередньо виявлення правоохоронним органом. Що не може бути підставою для взагалі внесення в ЄРДР і досудового розслідування за вказаною статтею. Прокурор Тернопільської області не міг приймати процесуальне рішення в частині складання та повідомлення Бабюк про підозру, так як за вказаною статтею не було законних підстав для початку кримінального провадження. Прошу визнати незаконним повідомлення про підозру Бабюк МП від 28 серпня 2018 року, складене прокурором Тернопільської області Веперчем у кримінальному провадженні, внесеному в ЄРДР за номером 120-172-1-7-192 від 09.06.17 року, то скасувати її. Заслухавши аргументи сторін, суддя повідомив, що рішення у цьому кримінальному провадженні оголосять завтра. Від коментарів і державний обвинувач, і адвокат та його підзахисна відмовилися. Любов Гадомська, Василь Панчук, новини.